У Мукачеві збереться, ми з'їжджаємося. Так, друзі, всім привіт. Наша сокотиця. Далі нас чекає Устрий, ще машина під'їжджають. Далі нас чекає Львів, і далі, і далі. Школа чекає. Так, чекає, да. Інформативний ефір. Ми в Мукачеві заправлені. Все нормально, нема ніяких нюансів, ніяких проблем. Нас багато, ми рішучі. Нас підтримує Закарпаття. Бачимо. Українці, у нас усе нормально. Рухаємося за планом. Під'їхали мукачівці, допомогли нам справити автомобілі, пригостили нас кавою, бажають нам щасливої дороги. Долучилися наші побратими з Іршави, з Ужгорода. По дорозі далі будуть долучатися в автомобілі, деякі вже поїхали, деякі трошки запізнюються, але ми їдемо в такому режимі, який вибираємо зручний для себе. Добре, це тільки інформативна ця. Хлопці, секунду! Слава Україні! Слава! Так, через 2 години плануємо бути у місті Стрий. Друзі, львів'яни, ми виїжджаємо до вас у гості. Через 2 години будемо в Стрию. Мешканці міста Стрий, запрошуємо вас на виїзді за мостом зліва, де є їдальня. Ми зупинимося там випити кави і зустрітися з вами. У Львові будемо приблизно через 3 години. Далі будемо виходити зі Стрия десь орієнтовно 2-2 години. Там із чим-то, не знаю, як там нам вдасться доїхати. До Львова будемо звертатися трошки пізніше. Все, наразі все нормально. Не знаю, їдуть, не їдуть хлопці. Усі виходьте, усі колони, які формуються, виходьте на прямі ефіри, повідомляйте людей, як рухаєтеся. Я сьогодні взяв багато. Все, тоді до слідуючого зв'язку, друзі. Я ніякий тон за умови.